робити? Давайте розпочнемо. Є важливе питання, воно дуже багатоаспектне, і там в межах 50-хвилинного відео ми можемо тільки доторкнутися до проблематики, налаштувати їй певні якісь напрямки і, можливо, дещо застерегти молодь, в широкому розумінні молодь, від тих дій, які їм не варто вчиняти, і від тих наслідків, які це може потягнути. В кінці я надам кілька рекомендацій, що варто подивитися, але загалом, коли ми говоримо про кримінальне право сьогодні, поняття неповнолітнє, воно дуже широке. З точки зору кримінального права нас цікавлять неповнолітні певних груп. Це від 11 до 14 років, від 14 до 16, від 16 до 18. Ну і зараз по проекту кримінального кодексу нас буде цікавити ще група від 18 до 21. Це загальносвітовий такий підхід. Загально прийнято, що до 21 це люди, які заслуговують на пом'якшення відношення до себе у випадку вчинення протиправних дій. Якщо ми говоримо про групу від 11 до 14 років, це група, яка на перший погляд не цікавить кримінальне право взагалі, тому що вони не є суб'єктом кримінальних правопорушень і не можуть нести кримінальну відповідальність. Але вони можуть чинити певні дії. Що з ними робити, якщо ці дії відносяться до категорії злочинів? Відповідно, до них можна застосувати примусові заходи виховного характеру. Це застереження, обмеження дозвілля, перегляд, передачу під нагляд, може бути найбільш суворе, це поміщення в спеціальну виховну установу. Це не дуже приємна ситуація, але вона може скластися. Далі загальний вік кримінальної відповідальності у нас 16 років. В кримінальному праві дуже багато вододілів, але ми змушені їх прийняти, тому що до певного періоду життя людина не є суб'єктом і не може нести відповідальність. Після того, як вона досягла певного віку, вона вже бере на себе відповідальність, і людина це знає і розуміє, тому що в нас є презумпція знання закону. Тобто, якщо людина має мінімальне бажання ознайомитись, вона може відкрити сайт Верховної Ради. Зараз це найзручніший спосіб, раніше треба було йти в бібліотеку. Відкрити сайт, подивитися і зрозуміти, що за певні дії з її віку настає певний вид відповідальності. Загальний вік 16, але є знижений вік, це від 14 до 16 років. Там не всі дії, це є найбільш поширені дії або найбільш небезпечні дії. Наприклад, відповідальність 14 до 16 років настає за крадіжку, настає за жорстоке поводження з тваринами, зрозуміло, за вбивство, відповідальність настає саме з 14-річного віку. А якщо подивитися на віковий склад школи, то 14-16 років – це старші класи, і про це треба говорити і розуміти, що учень в старшій школі може нести відповідальність і навіть кримінальну. У нас є така фраза, яка мені дуже не подобається, що за неповнолітніх відповідають їхні батьки. В певних випадках це дійсно так. За певний там вид матеріальної шкоди, якщо в неповнолітнього немає своїх коштів чи майна, може нести відповідальність батьки. Але батьки несуть відповідальність за те, що вони вчинили чи не вчинили. Тобто вони несуть відповідальність за неналежний догляд, неналежне виховання дитини. А сам неповнолітній несе відповідальність за свої дії. Це треба усвідомлювати, тому що найбільш поширені діяння, які вчиняють у нас неповнолітні, це кримінальні правопорушення проти власності, крадіжка, грабіж, розбій. А крадіжка в умовах воєнного стану на даний час у нас карається від 5 до 8 років позбавлення волі. А це, просто уявіть собі ситуацію. Учень там 10 класу, йому на даний момент 16 років, він вчиняє діяння і випадає з життя на 5 років. У нас зараз світ дуже швидко змінюється. Що з ним буде через 5 років? Він може бути неадаптованим вже до того, що відбулося. А такі випадки, на жаль, у нас трапляються. Наступний момент, про який варто поговорити, друга група злочинів, які вчиняються, це вже, на жаль, злочини, саме злочини проти життя і здоров'я особи. Це дві категорії, в яких неповнолітні задіяні найбільше. І, на жаль, в Україні в нас третя група кримінальних правопорушень – це кримінальні правопорушення в сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Я не буду розказувати в деталях, де, звідки, що робиться, але якщо людина з професійної роботи стикалася з певними наркотичними речовинами, бачила їхній вигляд або чула їхній запах, то він
специфічний, наприклад, той самий запах коноплі, і його можна, почувши на вулиці, ви зрозумієте, що це саме цей запах. Тобто, якщо, умовно кажучи, я люблю студентам проводити аналогію, сказати людині лимон, то вона зразу уявляє запах, відчуває в роті смак кислого. Така сама ситуація от з такими деякими речовинами. І, на жаль, коли проходиш по деяких містах України, які повз будівлі шкіл, то ці речі є присутніми. І це треба усвідомлювати, з цим треба боротися. Спосіб кримінального покарання, або просто покарання, тому що покарання – це інститут виключно кримінально-правовий, він сам по собі не може бути дієвим. Якщо ми візьмемо дві категорії наших неповнолітніх, які стикаються з кримінальним правом, з якими ми вже поговорили, 14-16 і 16-18, то найбільш уразлива в цій категорії – це 14-16. Перелік покарань, яких можна застосувати до неповнолітніх, він невеликий. Це штраф, громадські роботи, виправні роботи, тепер новий інститут, дуже конфліктний, пробаційний нагляд і позбавлення волі. Категорія від 14 до 16 років попадає тільки штраф, пробаційний нагляд і позбавлення волі. Тобто в суду навіть при бажанні його щось застосувати менше, слабше, в нього зв'язані руки. Саме категорія від 14 до 16 років. Тут парадоксально, тому що, в принципі, неповнолітньому від 15 років не забороняється працювати, якщо на це дає дозвіл хтось з батьків. Але нести відповідальність буде не з 15, а з 16. Тому в проєкті кримінального кодексу вік кримінальної відповідальності саме вже 15. Тому що є можливість працювати, значить є можливість нести відповідальність. З категорією 16-18 трохи легше, тому що перелік покарань, які можна застосувати, більший. Але з самим покаранням ми, в принципі, нічого не вирішимо. Тому що цим ми вже боремося з наслідком. Діяння вже вчинено. Так, за нього повинна людина нести відповідальність. Але причини, з яких це призвело, тут можна вдосконалювати дуже багато яких речей. Наприклад, є методики, які ми розглядали з точки зору канадської. Коли приходить шкільний офіцер поліції в школу, ви можете подивитися, добре, що вони в нас вже є. Але загалом, як у них виглядає робота? Пояснюють роботу поліції, потім пояснюють, які діяння можуть бути карними для неповнолітніх, і в кінці надається телефон і інші контакти для випадку чого, якщо буде якась ситуація або небезпека, або є бажання порадитися, можна зателефонувати працівнику поліції. Чи нам надається можливість нашим неповнолітнім таким? Навряд чи. Є, звичайно, служби допомоги, але тут є що розширювати. Крім того, є країни, в яких існує спеціальні суди для неповнолітніх, які враховують віковий розвиток. У нас теоретично певні кроки робляться. Це інститути процесуального інтерв'ю, інститут зеленої кімнати, інститут спеціалізації теоретичної судді на справах по розгляду неповнолітніх. Але якщо суд некомплектний, то ми розуміємо, що вибрати суддю, який буде спеціалізуватися, або кілька суддів, які мають пройти навчання, вони навіть просто не матимуть часу це навчання пройти. І здійснювати судочинство. Загалом ми повинні усвідомити, що проблема злочинності неповнолітніх – це комплексна проблема, в якій має брати участь всі. Сам неповнолітній, звичайно, його сім'я, громадськість і держава. Тільки в такому поєднанні ми можемо прийти до якогось компромісного рішення. І ми розуміємо загалом, що неповнолітній – це ресурс, і чим швидше він повернеться в суспільство і не буде вчиняти нових діянь, тим більше він принесе користь суспільству і державі. Кілька рекомендацій, які хочете дізнатися більше, рекомендую подивитися досить старенький фільм, невеликий документальний, називається «Діти за ґратами». Він дуже багато чого складає в голові, чому злочинність, чому це проблемно. В руках в мене книжка статистичних даних, хороші колеги підготували «Карчевський в'юник». Вона є в електронній формі, я можу надати посилання в коментар. Подивіться просто ті діяння, які вчиняються, яка їхня кількість і наскільки це загрозлива ситуація. Тут осторонь стояти не можна. У нас кожен був дитиною, кожен стане батьком. І треба усвідомити, що від нас залежить, чи наші діти перейдуть чи не перейдуть в розряд неповнолітніх злочинців.